Село Богородичне, рік після звільнення. І тоді мені здавалося, що життя сюди повернеться і ще не скоро, але мушу визнати, я помилявся. Без електрики, газу і зв'язку, хоч на руїнах, але вдома. Тому що своє я своє, а то чужим людям робиш ремонт, знаєте, якось не хочеться. Жителі Богородичного відбудовують свої оселі. Два місяці я це роблю, да? Два місяці я вже тут усе буде нове. Скільки людей повернулося і яке воно життя з нуля? Пані мішок, карімат. Оце все, де я зараз сплю. Городичне Святогірська громада на Донеччині. Село пережило кількамісячну окупацію. До війни тут було до 800 жителів. Мальовничі місця сюди також приїздили відпочивальники й прочани. Село знищили російські війська. Звідси виїхали майже всі. Богородичне, торік, одразу після звільнення, ми тут були, і те, що ми побачили, справляло дуже гнітюче враження. Село знищене майже на 90%. Скрізь усе було заміноване. Ходити можна було тільки по асфальтованим або протоптаним стежкам. І тоді мені здавалося, що життя сюди повернеться і ще не скоро. Але мушу визнати, я помилявся. Люди повертаються до Богородичного. І не тільки повертаються, вони відбудовуються і мають твердий намір залишитися тут жити. У центрі села людно. Волонтери привезли гуманітарку. Наразі така допомога – це єдине, що підтримує тут життя. До найближчої продуктової лавки у Святогірську кілометрів зо 30 в об'їзд. Громадський транспорт тут не ходить. Тут дорога хороша. Тут гарна дорога до Святогірська, 5 кілометрів. Зараз їздять по об'їзної через Тетянівку. Там дорога дуже погана дорога. Торік улітку Богородичне стало на шляху в окупантів. Тут розгорнулися запеклі бої. Село 14 разів переходило з рук у руки. Та зрештою московити не змогли прорвати оборону українського війська. І лупили то. Ото, видать, град зарядяти. Куди там, куди попало, то попало. От, хто жив, той жив, хто на той світ, то на той світ. Пан Микола покинув село одним із останніх, виходив пішки, пенсіонерові 78 років. Був в евакуації на Черкащині. Цьогоріч навесні повернувся до рідної хати. Її будував з батьком ще на початку 60-х. Тепер довелося власноруч ще й відбудовувати. Закладати пробоїни від снарядів, ладити дах, але для пенсіонера то дрібниці. Я навіть і не требую і не цього. И не обижаюсь, потому что я понимаю, это мелочь вообще по сравнению, что Украине надо, ну, победить. По сусідству біля своєї хати порається Вахтанг. Тутешній підприємець, до нашестя росіян, чоловік мав невеличкий автопарк, перевозив вантажі. Віл, газон, Ніва, короче, займався дровами. Техніка знищена, а те, що вціліло, Вахтанг віддав на ЗСУ. З родиною виїжджав до Львова і ось повернувся. Тут ми жили, тут малий, тут жінка, тут я. Ми ще запчастини в мене від машини залишилися. Там, оце ми тут продукти закопали, там ще в нас продуктів повно. Та ви що, і що, заліглися? Так, можу показати, дивіться, тут ще 200 пачок мівіни. Зараз покажу. Може вам ще дати? Та ні, тут макарони. Тут мене продуктів повно. Вахтангові 40, каже, голова на місці, руки іще не підводять. Дещо з будматеріалів дала військова адміністрація. Хату збирається відбудувати і зимувати вже в ній. Бачите, тут куска немає. Я думаю, тут отак два швеллера кинуть. Тут і туди. А тут ось хода, бачите, де? Тут залежить. Ну, там попадало всередину. Я думаю, це так все встановить туди. Чоловік каже, майном розживуться, а от людей, що загинули, не повернути. Окупацію пережили не всі. Брат дружини зник безвісти. Побігли в церкву, там ті москалі були, коротше. І що, типа, їх відпустила, його кудись на підвал. І, типа, зранку його вже не було. Вони кажуть, а де він? Кажуть, та він десь втік.
Генератори, будівельний інструмент і матеріали нині найбільш затребувані в Богородичному Речі. Хата пана Анатолія зруйнована вщент. Від добротного будинку фермера лишилися тільки стіни і то не всі. Та руки чоловік не опускає із цегли, яку назбирав на руїнах. Уже звів хатку. До зими планує туди заселитися. Утеплітель, це саме утеплювач, обіцяють місцеві власті дати. Ну, я не знаю, дадуть, не дадуть, але обіцяють. Зимувати тут будете? Так, да. Другого варіанту нема. Поруч із хатою Анатолія розташований жіночий православний скит, названий на честь святої ікони Божої Матері. Храми належать тому самому патріархатові, керівник якого сидить у Москві. До широкомасштабного нападу росіян тут його повсякчас славили. Та великодуховна армія на території монастиря облаштувала свої укріплення. В підвалі храму зробили казарму, а в вівтарі – туалет. У церкві стійкий запах людських екскрементів. Цікаво, от що би сказав російський патріарх, якби побачив би усе це? Такого святотатства селяни іще не бачили. У них був Путін, а не Господь Бог. У них саме головне сидить у Кремлі, що скаже, ці барани все і роблять. Нині територія монастиря прибрана. Селяни часто бачать там будівельників. Я вам кажу, стройка йде повним ходом там. І хоч до цілковитого відновлення іще далеко, до зраненого села поволі повертається цивілізація. Нині тут вже зо 30 людей. Жителі з острахом слідкують за новинами з фронту, чують канонаду. Вони налякані, але не зламані. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.